У центрі Києва, як і в багатьох містах України, 22 травня відкрили європейське містечко. Поруч Франція, Німеччина, Англія тощо. І на одній площі можна познайомитися з особливостями культури кожної країни-члена ЄС. Таке єднання має на меті ще раз підкреслити спільні цінності та спільність історії всіх націй континенту. День Європи в 2016 році набув особливого значення. На цьому наголосив президент України. Ми, українці, сьогодні на передовій захисту європейської цивілізації. Наша революція гідності була революцією за Європу. Наша боротьба проти російської агресії є боротьба за Європу. Тому День Європи – це є наше українське історичне свято. У Харкові День Європи став студентським днем. Тут провели парад вишів, у якому взяли участь 31 навчальний заклад і 4 тисячі студентів. А в межах області вже півроку працює проєкт «Європейський центр іноземних мов» голови Харківської облдержадміністрації, в рамках якого кожен бажаючий може безкоштовно вивчати англійську. Європа – це не тільки географічне поняття. Європа – це модель побудови держави, це модель поведінки суспільства, це єдність, солідарність, згуртованість, активна громадянська позиція та відповідальність за зроблений вибір. Кожен з вас, хто ставить за мету самовдосконалення та саморозвиток, повинні інтегруватися у світове суспільство. Але для інтеграції вам потрібно знати мову. І саме цьому президент України Петро Порошенко оголосив 2016 рік роком англійської мови. В ЄС День Європи відзначають 9 травня. У цей день вшановують проголошення декларації Шумана. Акцент на об'єднаній Європі вважається французькому міністра іноземних справ Роберта Шумана. Это он, во-первых, дал такое предсказание, чтобы объединить Европу, объединить для того, чтобы в Европе был мир, чтобы больше не повторилась война. Сейчас Украина стремится к этому направлению. Мы это поддерживаем, будем поддерживать. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вести.